Суперечності, маніпуляції та відверта брехня. Упродовж майже 4 годин володар Кремля Владімір Путін хизувався здобутками та обурювався на ворогів. Ба більше, пожалівся на агресивну Україну, яка, мовляв, змусила окупувати Крим у 2014 році. Работали же. И готовы были и дальше работать. И никакие действия в отношении Крыма нам в голову даже не приходили. Но что произошло в 2014 году? Госпереворот. Кровавый. Людей убивали и сжигали. Часами престарілий диктатор плутався у власній брехні. То фактично визнавав свою участь у бойових діях на Донбасі, то звинувачував Україну в порушенні угод та агресивних намірах. Звісно, за підтримки західних країн. Вы представляете, как в исторической перспективе Россия должна жить? Жить дальше. Все время с оглядкой, что там происходит, какие новые системы вооружения поставлены. А потом под прикрытием этих новых систем вооружения толкнуть радикалов и на решение вопроса в Донбассе вооруженным путем. И, кстати говоря, по Крыму, крымскую платформу зачем поддержали? Если так в кулуарах говорят, ну ладно, с Крымом все забыли. Нет. Толкають і туди теж. Звернення Путіна не має нічого спільного з прес-конференцією, наголошує російський журналіст Ігор Яковенко. Он не является собеседником, он находится вот в своем мире выдуманном, в котором России все угрожают, а Россия всегда права. Ну да, это вот особенность. Ну, такого же рода сознание было у Гитлера, такого же рода сознание, туннельное мышление было у Сталина. Всі эти люди не являються собеседниками. До всього Путін роздав і чергову порцію обіцянок кримчанам. Заявив, що треба поліпшувати інфраструктуру окупованого півострова, будувати школи, лікарні та дитячі садочки. А от нормального мобільного зв'язку порадив не чекати, бо санкції. Але на думку володаря Кремля, винний у цьому весь світ, а ніяк не держава-окупант – Росія.